Слотокінг. Ти по-любому у виграші. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із втрат окупантів, поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 860 російських військових, загалом понад 364 тисячі, плюс 4 танки, 6022 тепер. Загальний рахунок, плюс 22 бойових броньованих машини, 11180 тепер є на рахунку наших Збройних сил. Артилерійські системи 8653, 951 реактивна система залпового вогню, 36 і плюс 1 відповідно. Засоби протиповітряної оборони, плюс 4 одиниці, 637 загалом. Літаки, гелікоптери поки що залишаються незмінними, 329 і 324. Відповідно, 11523 одиниці автотехніки і цистерн і 1327 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 1786 і 6811 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Кораблі і катери 23, підводні човни 1. Поки що цифри тут залишаються незмінними, але будемо сподіватися і на поповнення саме у цих одиницях військової техніки російської на рахунку наших сил оборони. Поговоримо про те, якою ситуація і на фронтах. Наш Генштаб повідомляє, що за минулу добу відбулося 45 бойових зіткнень на лінії фронту. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 84 авіаційних удари, а також було 50 обстрілів із реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. За минулу добу окупанти також у черговий раз атакували Україну, застосувавши при цьому 28 БПЛА типу «Шахет» 131 і 136. Наші сили протиповітряної оборони збили 21 ворожий безпілотник із 28 запущених. Ми їм за це дуже дякуємо. Під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів. Уже традиційно йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. Якщо говорити за напрямки, то у зоні відповідальності ОСУ в Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські захисники і захисниці відбили 3 ворожі атаки в районах Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. На Лиманському напрямку окупанти штурмових дій не вели, як і, до речі, було минулої доби. На Бахмутському напрямку українські війська відбили 2 атаки. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіший на сьогоднішній день. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. За минулу добу наші сили оборони відбили там 8 ворожих атак, а також це 8 атак відбулося в районі Новобахмутівки, Степового та Авдіївки. І ще 16 атак в додачу біля Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога неподалік Мар'їнки і Новомихайлівки на Донеччині. На Шахтарському напрямку окупанти штурмових дій не вели. На Запорізькому напрямку було 5 ворожих атак, західніше Вербового, Роботиного і південніше Новодарівки. Всі атаки відбиті. У зоні відповідальності ОСУ в Одеса, це Херсонський напрямок. Наші захисники і захисниці продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі Дніпра. І, незважаючи на значні втрати, ворог при цьому не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних ними позицій. За минулу добу там було 18 безуспішних спроб штурму. За минулу добу також авіація сил оборони завдала ударів по 19 районах зосередження особового складу і один по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 4 райони зосередження особового складу, 2 пункти управління, склад боєприпасів, 3 артилерійських засоби, радіолокаційну станцію, ППО і 4 засоби протиповітряної оборони противника. Але загалом і росіяни завдавали ударів по території нашої країни. Від російської атаки на Покровськ станом на цей момент відомо, що загинули 11 людей. Терор цивільних – це головне, що робить Росія у цій війні, і робить вона це постійно. На жаль, за фактами оцієї масованої атаки ворога по Покровську району Донеччини розпочато розслідування. За процесуальне керівництво Донецької області, обласної, точніше, прокуратури, здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Це частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. За даними слідства, 6 січня
Близько 15:00 російські військові випустили 8 ракет по Покровському району. У зруйнованих росіянами домоволодіннях, ймовірно, перебували понад 10 людей, серед них 5 дітей віком від 5 до 16 років. Наразі зусилля рятувальників все ще зосереджені на пошуку тих, хто потенційно міг вціліти. Внаслідок цієї атаки пошкоджено 30 приватних будинків. Прокурори на цей момент вживають усіх можливих і належних заходів для документування воєнних злочинів, вчинених представниками збройних сил Російської нацистської федерації. Ще раз нагадаємо, що 11 людей загинуло, серед них 5 дітей. Росіяни активно і регулярно використовують свої удари для завдання терористичних атак по території нашої країни. Зокрема, постійно працюють по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках для того, щоб завдати якомога більше втрат, якомога більше шкоди, і докладають, зрештою, цьому максимальних зусиль. Тому все це документується, все це потрібно документувати для того, щоб одного дня після української перемоги притягнути або навіть і в процесі війни притягнути причетних та відповідальних до відповідальності за скоєні злочини. До цієї години ми також поговоримо про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах, а також на тимчасово окупованих територіях, зокрема. На зв'язку зі мною зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаю вас, розповідайте, яка ситуація в місті і в області. Вітаю вас. Ну, вечір вчора був надзвичайно гучним і нервовим, я би так сказав. Пролітали шахеди над Запорізькою областю. Я вчора, знаєте, так був заклопотаний у справах, не звертав увагу, чи тривога, чи ні. І приблизно о 20:30 у тиші почув, як пролітає над Запоріжжям мопед. Це було дуже несподівано. Активно працювала протиповітряна оборона. Другий наряд мопедів був так орієнтовано після 21:30 і було дуже добре чути, як працювала протиповітряна оборона Запоріжжя. Знаєте, там були і черги крупнокаліберних кулеметів, і стрілянина з зенітних гармат. Вірогідно, це або німецькі гепарди, або наші шилки, було щось таке на зразок. Було чути вибух, тобто збиття мопеда. Ну, одним словом, запоріжці все на власні вуха, як то кажуть, почули, як це воно відбувається. Повідомили нам, що загалом по країні було 21 з 28 шахедів знищено. Ну, частина з них була збита в Запоріжжі. Обласна адміністрація за минулу добу нарахувала 169 ударів ворога по 22 населених пунктах. Збільшилася інтенсивність стрілянини в порівнянні з попередньою добою. 5 разів з РСЗВ були атаки, дуже багато безпілотників налітало, 35 атак безпілотників, 126 артилерійських обстрілів, це багато як для Запорізького фронту. На щастя, цивільні люди не ушкоджені, але повідомлення про пошкоджене майно тут надходили. Я так звернув увагу, що, мабуть, стало гаряче на так званому Бердянському напрямку. Це на адмінмежі між Запоріжжям і Донеччиною. Там ідуть бої між запорізькими селами Новодарівка, яке контролюють Збройні сили України, і село Приютне, в якому зараз росіяни. От по Новодарівці тут і авіабомби прилітали, і з реактивної артилерії били туди, і зі звичайної артилерії. От, тобто, мабуть, стало там гарячіше, ніж було до цього. Ну, до речі, авіаційні нальоти, крім Новодарівки, було ще 4 авіабомби прилетіло. Всі в район південнішого Оріхова, там, де зараз йдуть бої на Роботинському плацдармі. Ну, наші знищують активну техніку на тому плацдармі. Є прекрасне відео, як наша розвідка виявила дві артилерійські самохідні установки «Нона». Це така десантна гармата на гусеницях калібру 122 мм. І навели на ці «Нони» «Хаймарс». Ну і все, «Нони» більше не стрілятимуть. Генштаб заявив, що за добу на Запорізькому напрямку було відбито 5 атак ворога, західніше Вербового, Роботиного і південніше Новодарівки, про яку згадував на адмінмежі з Донеччиною. Ну і про 5 авіаударів також підтверджують, що вони були. Самі росіяни, я бачу, пишуть, що в районі населених пунктів Роботіна, Новопрокопівка, Вербової лінія фронту без змінень. Ну і далі описують, як вони тут
самі намагаються якось битися, і те, що їх постійно дістає українська артилерія, відбуваються стрілкові бої і штурми з обох сторін. Хваляться росіяни, що от прилітають їхні авіабомби туди, ну, ми знаємо, що ці авіабомби не точні, можуть випадково кудись влучити, але, як правило, вони летять навмання і п'ють у чисте поле. Жаліються росіяни, що ось, мовляв, траса з Токмака на Пологи знаходиться під обстрілом ВСУ. Ближе к пологам от населенного пункта Тарасовка противник на дороге применяет дроны камикадзе по движущимся автомобилям. Ні, ну а як же їх не застосовувати? Ця дорога з Поліг на Токмак, вона якраз по ній йде постачання окупантів в селах Вербове і Новопрокопівка, які вони зараз займають. Тобто там інтенсивний рух військової техніки. І дуже добре, що наші дрони камікадзе постійно туди літають і нищать комунікації ворога. Під атомною станцією, ну, було трохи тихіше, ніж в минулу добу, коли, ми знаємо, там були загиблі і поранені були. Щоправда, знову так десь пів на 11-ї ночі почали бити з двох локацій по правому берегу, з Кам'янки-Дніпровської, з Іванівки, це з обох боків від енергодару артилерія стріляла. Ну, на щастя, на правому березі без постраждалих, повідомила адміністрація місцева. Постраждало хіба що майно там від цих обстрілів. У росіян тривають там різні ідеологічні кампанії і пропагандистські загострення. Ми знаємо, що вони там збирають навіщось підписи, щоб їхнього Путіна висунули в президенти, збирають їх і на окупованій території Запорізької області. І от вони там похвалилися таким відосиком про те, що підписи за Путіна доставили в Москву, пишуть. Перша партія підписів в підтримку движення доставлена в Москву. При цьому вони там показують таке якесь смішне відео, що двоє, знаєте, молодих колаборантів з якимись синіми коробочками, де начебто містяться підписи ці, вони сідають в машину, їдуть, чомусь не показано, як вони їдуть до Москви 1500 кілометрів, не взявши з собою верхнього одягу, і у якомусь приміщенні, яке, ну, зовсім не нагадує не Москву, а Мелітополь, комусь там віддають оці сині коробочки. Ну, називається сценарій одиниця, гра акторів також одиниця, ідіть, перезнімайте по-новому оце. Все, що ви тут не знімали. Ну і, знаєте, зараз, оскільки рік закінчився, у них триває кампанія, так би мовити, звітів о проділеній роботі. Вони там звітують різними міністерствами, що ж вони такого гарного тут наробили на окупованій території. І мені дуже сподобався звіт їхніх комунальників, там картинка є така про те, що в Запорізькій, Запорізької області діють соціальні тарифи на ЖКХ, виявляється. І тарифи на водоотведення і водоснабження в два рази ніже, ніж в Ростові-на-Дону, стоїмость не відлічається від ДНР і дешевле, ніж в ЛНР, написано. Ну, у радянській кінокомедії «Операція І» там був персонаж такий, будівельник, який також пафосно розповідав про досягнення своєї будівельної галузі. Ну і по ходу там він несподівано з'являвся на півслові, вигукуючи фразу «Чим в Америці?». Ну от при цьому, як і тут, лишалося неясним, скільки там, чого там, чим в Америці, чим в ДНР, чим в Ростові. Ну і, до речі, з такими заявами окупантів вже там час, по-моєму, кричати «Ростов-на-Дону, хватить кормити окупований Мелітополь». Знаєте, що мені це нагадує? Знаєте, є от на Росії такий, ну я не знаю, чи правильно це назвати феномен, отряди Путіна. Це так, оці старші пані, які збираються, і от в них улюблена фраза – це «Слава Богу, що ми живемо в Росії, а не в Америці». І от тут точно так само. «Слава Богу, що ми живемо в ДНР, а не в ЛНР». Чи навпаки. Але мають, як то кажуть, чим зайнятися. Бігають один на одного, пальцями тикають, ну і, як то кажуть, Бог їм в поміч. Вам, колего, дякую за інформацію, дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був наш колега із Запоріжжя, з яким ми говорили про те, як зараз і що відбувається на тимчасово окупованих українських територіях, як от збирають оці підписи, нікому абсолютно не потрібні і незрозуміло, навіщо вони це роблять, якщо ніхто цього дотримуватися не буде. Як готуються, зрештою, до псевдовиборів на Росії, імітуючи бурхливу діяльність
зі зборами голосів, з підготовкою до виборів, з виборчими цими дільницями і так далі, і так далі, і так далі. Ну, оця імітація, зрештою, ми прекрасно усвідомлюємо, що це лише імітація, тобто ніхто всерйоз уваги на якісь реальні результати звертати не буде, але, зрештою, чого ми можемо очікувати від тоталітарної країни, в якій править недодиктатор. Абсолютно нічого іншого, як то кажуть. До цієї години ми будемо говорити про те, що відбувається у тому числі і на лівобережжі Дніпра, тому що розвідувальне співтовариство Міністерства оборони Великої Британії вважає, що збиття трьох російських бойових винищувачів Су-34 якраз таки над півднем України повпливало на операції військ Росії на лівому березі Дніпра на Херсонщині, тобто там, де зараз сили оборони розширюють плацдарм. Як кажуть в британській розвідці, раніше російська тактична авіація відігравала ключову роль на півдні, особливо атакуючи український плацдарм на східному березі Дніпра. Зауважують, що після 22 грудня на якийсь час російські винищувачі майже повністю припинили бойові дії, що, в принципі, логічно, тому що якщо збили три, то зб'ють і четвертий, і п'ятий, і шостий, і скільки би росіяни туди не нагнали. Тому британські розвідники пишуть, що існує реалістична можливість того, що відсутність підтримки з повітря сприяла провалу спроби 18-го загальновійськового підрозділу сухопутних військ армії Росії для зачистки плацдарму. Але зважають, що в останні дні Росія знову посилила тактичні авіаудари в районі українського плацдарму на лівому березі Дніпра. Але на нижчому рівні, ніж це було до того, як почали збивати Су-34. Це ще раз демонструє, як каже британська розвідка, що нездатність Росії встановити перевагу у повітрі на ранніх етапах російсько-української війни продовжує підривати їхні щоденні операції. Я нагадаю, що не так давно британська розвідка повідомляла, що протягом останнього тижня наземні бойові дії продовжували характеризуватися або статичною лінією фронту, або дуже поступовими локальними просуваннями російських військ на ключових ділянках. При цьому британські розвідники також додавали, що якщо інтенсивність бойових дій залишиться на такому ж рівні, як і зараз, то вже до 2025 року російські війська понесуть втрати у 500 000 осіб. Туди, до речі, до цієї цифри залишилося не так уже і багато, зважаючи на той факт, що станом на сьогодні кількість втрачених російських військових, назвемо їх так, становить 364 000 осіб. Тобто до 500 000, може ціль собі росіяни таку ставлять, залишається не так багато. Але при цьому ще раніше британська розвідка зауважувала на той факт, що не лише Росія не може використовувати свою тактичну авіацію на полі бою у повному обсязі, це стосується точно так само і українського боку, тому що обидві сторони протистояння виставили надійні системи протиповітряної оборони, які не дозволяють використовувати авіацію сповна. Тому британська розвідка констатувала, це відбувалося ще орієнтовно 2 місяці тому, що не буде ніяких великих проривів, принаймні найближчим часом і найближчі кілька місяців, тому що щось треба робити із системами протиповітряної оборони. Це щось роблять наші сили оборони, тому що вони активно мінусують російські системи протиповітряної оборони. Я знаю, що це звучить дуже складно, але за останній тиждень наші сили оборони знищили на Донецькому напрямку одразу 3 БУКа. Окрім того, у нас є відео, як знову ж таки, наші оборонці із головного управління розвідки Міністерства оборони України знищили одразу 2 російські панцирі, панцир С-1. Вартість одного такого від 10 до 15 мільйонів доларів. І це просто прекрасні новини. На кадрах ви зараз бачите відео, як працювали наші захисники і захисниці над тим, щоб зрештою ліквідувати таку російську техніку, яку відновити не так уже й складно, бо відновити, наприклад, одну одиницю протиповітряної оборони чи зенітні комплекси, це займає кілька місяців щонайменше. Це доволі серйозна технологія, яка потребує дуже такої кропіткої, деталізованої роботи. Тому наші сили оборони працюють зараз над тим, аби активно їх мінусувати. І це ж ми розповідаємо тільки те, що знищено за останній тиждень, не враховуючи того факту, що, наприклад, коли працювали по Криму, то і в ОК «Південь», і наші партизани підтвердили інформацію про те, що знищені не лише системи протиповітряної оборони, але й системи, які забезпечують зв'язок російських так званих ПВО.
А це так чи інакше впливає на здатність Кремля обороняти як свою територію, так і тимчасово окуповані території, зокрема. На цьому фоні кілька провідних представників партії із Бундестагу з питань оборони висловилися за надання Україні далекобійних ракет «Таурус» для ударах по території Росії. Це позиція, яку раніше федеральний уряд Німеччини називав неприйнятною. На підтримку надання Україні «Таурусів» раніше висловилась речниця з питань оборони від «Зелених» Сара Нані і експерти з зовнішньої політики опозиційного християнсько-демократичного союзу, це колишній полковник Бундесверу Родерік Кізеветтер. Вони обоє підкреслюють, що Україна повинна мати право використовувати ці далекобійні ракети, аби знищувати російські установки, з яких запускають ракети по її території. Логічно? Логічно. І кажуть, найефективнішим захистом від російських авіаударів є вогонь по цілях на російській території і на окупованих територіях на сході України, звідки Росія здійснює свої атаки. Вона додає, це Нані, що це найкращий захист для цивільних українців, і він передбачений міжнародним правом. Тобто тут немає жодного абсолютно порушення, за які чи ескалації, за яку боїться федеральний уряд Німеччини. Кізеветтер вважає, що для таких ударів незамінним інструментом будуть крилаті німецькі ракети. Йдеться про «Тауруси», які за своїми характеристиками настільки потужні, що вони можуть пробивати бункери. Не знаю, чи бункер Путіна проб'є, але те, що зможе пробивати укріплення, які росіяни набудували, це точно. І Кізеветтер каже, що «Таурус» важливий тому, що ця система дуже ефективна і може бути використана для знищення структур постачання і управління далеко за лінією фронту. Політик від Християнсько-демократичного союзу допустив, що за допомогою далекобійної зброї Україна може знищити Кримський міст, а це унеможливить постачання російських військ через Крим, знищить Чорноморський флот, перепрошую пана, але то вже флотилія, а не флот, тому що 20% російського флоту вже нема. Але, тим не менш, він каже, що це змусить російські війська капітулювати, звільнивши таким чином тимчасово окупований півострів. Я нагадаю, що після масованих ракетних ударів Росії по Україні голова комітету Бундестагу із питань оборони Марія Гнес Штрак-Цімерман, вона також закликала і закликала надати Україні «Тауруси». Тоді депутатка вказала, що наразі Україна гостро потребує боєприпаси для артилерії «Таурус» і запчастини для великої техніки, яку ми постачаємо. Водночас в уряді Німеччини продовжують відмовлятися від постачання далекобійних ракет «Таурус». Принаймні на цей момент, станом на сьогодні, їхня позиція така, що конкретно у цей момент часу «Тауруси» не вирішать ситуацію. За майбутнє ніхто нічого не говорив. Тобто немає позиції про те, що ні, «Тауруси» ми не дамо ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Є позиція, що «Тауруси» ми не дамо сьогодні, але що буде завтра і післязавтра – це вже, як то кажуть, покаже час. Ми тим часом поговоримо про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема, і в українських містах і регіонах, у тому числі. На зв'язку зі мною зараз Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітання вам і слава Україні! Вітаю, героям слава, Херсонщина, це Україна. Давайте почнемо з того, якою станом на цей момент, станом на сьогодні, є ситуація з обстрілами у Херсоні і на Херсонщині, зокрема. Обстріли не припиняються, інтенсивність обстрілів доволі висока. Знову таки окупанти застосовують абсолютно всі види зброї і озброєння. Б'ють абсолютно там від мінометів і закінчуючи керованими авіабомбами. Знову окупанти почали використовувати керовані авіабомби після нетривалої паузи з того моменту, коли були збиті три літаки, які застосовували і випускали саме керовані авіабомби по правому берегу. Тепер вчора окупанти накривали керованими авіабомбами село Зміївку Береславського району, майже стираючи з землі ці населені пункти, які вони зараз постійно обстрілюють кабами, і особливо страждає Береславський район, сам Береслав, Тягінка, і Львово, Веселе, Козацьке, тобто ці населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. На превеликий жаль, ми маємо постраждалих за вчорашній день. Слава Богу, не маємо загиблих, але серед постраждалих є дві дитини, два хлопчики-близнюки 9 років, які просто їхали з Тягінки до Федорівки в автівці, яка попала під обстріл, і двоє дітей травмовані.
На превеликий жаль, обстріли не вщухають і по обласному центру, окупанти б'ють по критичній інфраструктурі, по житловим кварталам, тобто абсолютно хаотичний обстріл від промислових баз до багатоповерхівок, і ці обстріли не вщухають. Найчастіше з чого стріляють? Використовують реактивні системи залпового вогню, там КАБи? Ви знаєте, абсолютно зі всього. Це і міномети, це і артилерія, інколи ведуться обстріли з танків, це і системи залпового вогню. І саме по обласному центру окупанти почали застосовувати практику використання систем залпового вогню, які накривають там цілі квадрати, і за один вистріл може бути до 30 снарядів одночасно, і просто може накривати житловий квартал. Це і безпілотні літальні апарати, які скидають осколкову вибухівку. Це і шахеди, які навіть інколи просто випускаються, пролітають місто Херсон, тоді розвертаються і влучають там, чи намагаються влучити в критичну інфраструктуру. Це вже і балістику використовують окупанти проти обласного центру. Вже немає такої зброї, яку б не використали окупанти. Що більше, що менше, що може коливатися від там до сьогодні більше одного виду озброєння, завтра більше іншого, але використовується абсолютно все. Якщо говорити за конкретно за Херсон, за от місто, по якому теж кожного дня прилітає, наскільки пошкодженою є інфраструктура у місті? Ви знаєте, по інфраструктурі треба ж розуміти, що постійно ведуться відновлювальні роботи. І ми розуміємо, що намагання окупанта знищити критичну інфраструктуру для того, щоб фактично життєдіяльність міста не поставити під сумнів, для того, щоб не було можливості людям отримувати газ і світло, вони намагаються повернути Херсон за цей рік в той стан, який його залишили. Без світла, без води, без тепла, без зв'язку. Але завдяки героїчній праці там працівника обленерго, газових служб вдається в найкоротший термін повертати і газопостачання, і електропостачання до будинків і квартир херсонців. Хоча є такі випадки там, де це ускладнюється внаслідком обстрілів, наслідками ще затоплення від підриву греблі Каховської ГЕС, бо є такі ще будинки, які там тільки-тільки підключаються до газу, бо були затоплені газ мережі. Тобто ця робота ведеться постійно, але окупанти стріляють постійно. І так нещодавно була пошкоджена лінія середнього тиску, газопостачання, і значна частина міста залишалась без газу. А відповідно, це там, я знаю, що газу не було і в північному мікрорайоні. Це здебільше приватний сектор, який має індивідуальні опалення від газу, тобто люди грілися кострами біля своїх будинків і розводили костри для того, щоб готувати їжу, а там електроприкладами, і слава Богу, коли не було перебоїв, там намагалися просто якось зігріватися. Тобто ситуація складна, хоча там за короткий термін часу все ж таки вдалося повернути газопостачання. Те саме відбувається з електрикою, вона постійно пропадає там різними частями місця, але знову-таки поновлюється, і знову-таки люди отримують і тепло, і газ, і світ, і тепло, і воду, і всі інші побутові умови. Якщо говорити за те, наскільки пошкоджені підприємства загалом в області, якщо ми говоримо там про великі аграрні, наприклад, бо цього тижня, як відомо, окупанти завдали ракетного удару по аграрному підприємству в селі Інгулець, от якою є ситуація з іншими? Аграрні підприємства постійно страждають під обстрілами окупантів, і там щоденно ми констатуємо про те, що під обстрілами аграрні підприємства, промислові бази. Здебільшого аграрні підприємства – це єдина на сьогоднішній день галузь, яка почала відновлюватися і почала працювати. Це єдина галузь, яка провела там осінні посівні роботи, і навіть почали працювати ті підприємства, які
які знаходяться в безпосередній близькості до Дніпра. Хоча я знаю багато фермерів, які розпочали роботи, але їх бази були обстріляні окупантами. Для окупантів вони виправдовують це, що будь-які склади, це можливі склади, де ховають боєприпаси, але ж фактично вони знищують інфраструктуру для того, щоб люди не могли працювати. І так фактично роботи і працевлаштування в місті Херсоні і в частині Херсонщини ближче до Дніпра це неможливо, бо жодне підприємство працювати не може. Єдина галузь, яка почала відроджуватись, це аграрна галузь. І знову таки окупанти постійно обстрілюють агропідприємства, наносячи максимальну шкоду. А чи евакуйовуються от люди із прифронтової зони, де от обстріли є дуже і дуже не те, щоб частими, але от інтенсивними, зокрема такими, де ви розповідаєте, що не використовують РСЗВ, які просто квартали фактично цілі накривають. Там ж ну неможливо сидіти весь цей час в підвалі. В населених пунктах, які знаходяться під постійними обстрілами, навіть оголошена обов'язкова евакуація родин з дітьми. Під цей підпадає село Дарівка, да, з якої вчора виїхали там двоє дітей 9 років, двоє хлопців, і постраждали внаслідок обстрілів. Але ж, як ми бачимо, вони й досі перебувають в себе вдома. І є частина людей, яка погоджується на евакуацію, є частина людей, яка виїжджає самостійно. Є частина людей, які категорично відмовляються будь-куди виїжджати, незважаючи на безпековий фактор. Є частина людей, яка взагалі повертається назад під обстріли, бо кажуть, краще під обстрілами, бо вони не можуть звести кінці з кінцями там в інших регіонах країни, а тут, як вони кажуть, і стіни гріють. Тобто є різні категорії людей, і кожен там має своє обґрунтування на ті дії, які він робить. А якщо говорити за лівобережжя, за тимчасово окуповані території, якщо ми говоримо за якісь гуманітарні аспекти, є похолодання, довготривалі наслідки підриву Каховської ГЕС. Ну і якби зверху це все присипано великою байдужістю окупаційних адміністрацій, так званих. Ну, вони вже навіть і не звертають увагу на наслідки підриву греблі Каховської ГЕС, до речі, як і не звертали. До речі, як і не допомагали людям, які перебували в себе в домівках і гинули в домівках від тотального затоплення, як це відбувалося в Олешках, в Голої пристані, в Кардашинки. І зараз вони не особливо переймаються, бо їх це не дуже цікавить, допомагати людям, їх не, це не їх категорія, якою вони мислять. Вони продовжують тиснути там на людей. Можна сказати, що там до Нового року максимальний тиск на примусову паспортизацію відбувся, і там лічені одиниці людей залишились, хто не отримав російський паспорт. Можна констатувати те, що на сьогоднішній день вони змусили отримати російські паспорти абсолютно всім, і це під погрозою того, що будуть там забирати все те, що залишилось в людей, ті там остатки майна, чи квартир, чи домівок і так далі. І тепер триває там примусова перереєстрація всього за російським законодавством. Тепер, що окупанти пішли взагалі далі, вони оголосили про те, що будь-яка дитина, яка народжується на окупованій території, вона є автоматично і має громадянство Російської Федерації. Тобто вони вже абсолютно нехтують там тим, що це окупована територія, і бажанням батьків тепер автоматично вони вважають, що дитина є громадянином Російської Федерації. Ну, а разом з тим, що якщо десь проявляється чи якісь доноси там на те, що хтось має проукраїнську позицію, то одразу відбувається затримання таких людей там, і про ці затримання повідомляють з окупованих територій, бо там затримують людину, і вона там під 2-3 доби може не появлятись додому, їх там утримують десь в якихось там катівнях, ну і відповідно проводять профілактичну роботу. Є такі випадки, коли люди не повертаються взагалі назад.
А стосовно от депортації, особливо тих людей, які відмовилися, чи ще не взяли оцей російський так званий паспорт, на інших тимчасово окупованих територіях частково така практика вже працює. Їх там з першого числа оголосили так званими іноагентами і, відповідно, вивозять їх далі вже на Росію. Чи практикують окупанти таке ж або аналогічне на Лівобережжі? Ну, знаєте, те, що спостерігається зараз на лівобережжі Херсонщини, то, знову-таки, повторююсь, вже майже всі отримали російські паспорти, цей тиск відбувся. Ті лічені одиниці, їх просто затримують. І ще раз кажу, ніхто не знає, є такі випадки, коли не повертаються люди назад після цього затримання. Тому вони вже завершили історію з примусовою паспортизацією. Тепер просто, на мою думку, люди будуть зникати, якщо не мають російського паспорту. Тобто зараз окупанти вже перейшли до таких вкрай терористичних дій щодо людей, які не отримали російський паспорт. Погрозами вони погрожували до 1 січня, а тепер ці погрози вже перейшли в дію. Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Сергій Хлань, це депутат Херсонської обласної ради, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається у Херсоні, в області, на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, зараз по усій країні оголошена повітряна тривога. Абсолютно всі області зараз почервоніли. Перебувайте в укритті. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зараз намагаємося з'ясувати. От вже і з'ясували. Взлетів Міг-31К, носій дуже небезпечних ракет, кінжалів, тому сигнали повітряної тривоги краще не ігнорувати, бо росіяни б'ють і діють підступними методами. Допоки маємо ще час. Є повідомлення від аналітиків з Інституту вивчення війни, які говорять про те, що українські ракети і безпілотники проникають крізь російську систему ППО і вражають намічені цілі у тимчасово окупованому Криму. І от аналітики ЄСВ кажуть, що українські війська проводять багатоденну кампанію із нанесення ударів по російських військових об'єктах у тимчасово окупованому Криму і вже успішно вразили кілька цілей по усьому півострову. У звіті при цьому нагадують, що російські джерела стверджують, що в ніч із 5 на 6 січня українські сили завдали удару по адміністративній будівлі на російському аеродромі в тимчасово окупованих Саках, це в Криму, 4 крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Міністерство оборони Росії при цьому заявило, що російські сили знищили 5 українських безпілотників і 4 ракети над Чорним морем і Кримом в ніч з 5 на 6 число і 6 українських ракет «Нептун» над північно-західною частиною Чорного моря. Командувач ВПС України генерал-лейтенант Микола Олещук подякував українським пілотам за успішне ураження цілей на аеродромі Саки, але не уточнив, чи йдеться про українські удари, які були 4 числа, чи ті, що відбувалися 5 числа, чи ті, що відбувалися 6 числа. Крім того, українські офіційні особи та джерела повідомляють, що українські сили також завдали ударів по радіолокаційній системі протиповітряної оборони і центру зв'язку в Євпаторії. Це система відповідальна за координацію операцій російської протиповітряної оборони в окупованому Криму, складах боєприпасів поблизу Первомайського і російському командному пункту під Севастополем. Загалом аналітики підсумовують, що українські і російські повідомлення вказують на те, що українські ракети та безпілотники все ж таки проникають крізь російську систему ПВО в окупованому Криму і успішно можуть уражати намічені цілі. Російські мілітарі-блогери, пов'язані з Кремлем, знову ж таки не названі, заявляють, що українські сили завдають ударів, спрямованих на послаблення російської системи ППО над тимчасово окупованим Кримом. Наразі аналітики ЄСВ не оцінюють мету нинішньої української кампанії із завдання ударів по російських тилових районах в окупованому Криму. Але нагадують, що влітку 23-го року українські війська провели ударну кампанію проти російської військової інфраструктури, штабів, логістичних маршрутів і об'єктів Чорноморського флоту, яка витіснила російські військово-морські операції із західної частини Чорного моря і мала на меті послабити здатність російських військових використовувати Крим як плацдарм і тил для оборонних операцій на півдні нашої держави. Так
такою була ця інформаційна година. Уже традиційно на сам її кінець є до вас прохання щодо допомоги для нашого війська. 24-й канал збирає зараз 443 тисячі гривень на Volkswagen Amarok для 3-го Луганського прикордонного загону. Ми вже збирали їм на один такий автомобіль, зараз збираємо на ще один. Це ті самі люди, які уже упродовж тривалого часу обороняють східні фронти нашої країни від Друбіжного до Бахмута. Нещодавно, до речі, під час останнього полону 5-ро їхніх побратимів повернулися із полону, в якому пробули 20 місяців. Зараз збираємо їм на автомобіль. Це не просто автомобіль, це автомобіль із захистом від дронів. Я, до речі, знайшов відео вчора в Твіттері, яке я хотів вам показати, як працює оця система РЕП, на яку ми збираємо. Правда, його видали із Твіттера, тому що це було відео роботи нашого FPV-дрона, ну, якби українського FPV-дрона, який мав би працювати по російській машині. Але я так розумію, що видали його через те, що занадто рано залили, і щоб не зливати якби місцевість, вирішили від гріха подалі прибрати його із соцмереж. Але суть там наступна. Їде автомобіль російський. Це, якщо я не помиляюсь, була якась БМП. І позаду неї летить FPV-дрон український, який от-от має її вразити. І як тільки він підлітає на дистанцію, ну, судячи з відео, метрів 10, він просто падає в землю, тому що він втрачає зв'язок, бо на тому автомобілі стояла система радіоелектронної боротьби. Така ж, яку ми збираємося придбати для наших військових. Це супер важливо. Так, у росіян теж таке є. Але це не означає, що і в нас такого не повинно бути. Тому чим більше ми з автомобілів, яких ми передаємо, зможемо забезпечити системами радіоелектронної боротьби, які унеможливлять влучання дронами російськими по наших військових, тим краще буде для нашого війська. В кращому варіанті вони собі просто поїдуть. В найкращому варіанті вони ще й той дрон заберуть, перепрошиють і використають його проти росіян. Тому пам'ятайте, що кожен ваш донат на автомобілі із системами радіоелектронної боротьби – це ще і потенційна інвестиція у дрони. Тобто ви фактично, якщо кидаєте гривню, автоматично кидаєте дві, тому що таким чином можна подарувати нашим військовим ще й дрон. Ми вам наперед дякуємо за будь-які ваші внески в наші збори, тому що це ваш внесок в українську перемогу. Я нагадаю, що на цей момент із 443 тисяч зібрано 41% від необхідної суми. Ви можете долучитися до цього збору, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед дякую, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повертаюся в цю студію.